What is happiness for you? А там взагалі якісь такі люди кидають такі ножки, що такого обрізають, що не пів риба. Я не знаю, як риба відрізати. Як ви так відрізали? Ви, напевно, хробачливі. Та певно, хробачливі вони відрізають. А цього що? Добре, козарі. А що білий? Білий, бо сонця нема. Добре, все, дякую. А що? Люба, я б знайшов два таких во здорових. Зверху такі во коричневі. А знизу сині? Ні, а з піднизу.